Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василев. Зі мною в студії політичний консультант, доктор філософських наук Володимир Шевченко. Вітаю вас. Добрий день. Та політичний експерт Сергій Биков. Вітаю вас. Доброго вечора. Далі говоримо про таке. ДБР просить зняти недоторканність з Федини. Мінус 3. Зі «Слуги народу» виключили Романа Іванісова. ДБР отримало доступ до паспортів Порошенка. Сьогодні у Страсбурзі Олегу Сенцову вручили премію Європарламенту імені Андрія Сахарова за свободу думки. Премія українському режисерові була присуджена рік тому, коли він перебував у російській в'язниці. Каждый раз, когда кто-то из вас будет думать о том, как протянуть руку дружбы Путину через наши головы, помните про каждого из 13 тысяч погибших в Украине, о тех сотнях наших парней, которые все еще находятся в тюрьмах, которых могут пытать прямо сейчас. Премія Сахарова за свободу думки є щорічною нагородою Європейського парламенту. Вона заснована в 1988 році і вручається в чотирьох галузях, зокрема у сфері захисту прав людини та її основних свобод. А нашим глядачам, нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, як ви вважаєте, а саме за що за пану Сенцову видали премію Європарламенту імені Сахарова? Тобто за які саме дії та за що? Ну, взагалі постать Сахарова, вона була гранично політизована в свій час. Я ж спостерігав це його там, біографію, починаючи з перебудовчих часів, коли він там був в опалі, потім Горбачов його повернув до Москви. І коли Сахаров почав активно приймати найактивнішу участь в розвалі Радянського Союзу, в ідеологічному плані він там долучився дуже сильно до цього. Ну і з тих пір Сахаров вважається такою іконою західно-ліберальної ліберальної ідеї. І от ті, хто підтримує цю західну концепцію, ліберальну ідею, да, вони, значить, то нагороджуються премією Сахарова. Ну, то там в тій премії сказано, що це там люди нагороджуються, які внесли там великий свій вклад в боротьбу проти тоталітарних режимів, да, проти тоталітаризму і так далі. Але, знову ж кажу, це надзвичайно заполітизована. Значить, взагалі, оця от ідеологічна борьба, боротьба між ідеологією лібералізму, яку до останнього часу Захід підняв на більш високий знамена своє, і зараз вона запроваджується в Україні в найбільш довершеному своєму варіанті. От ми зараз будемо мати можливість подивитися, що таке ліберальна ідеологія в йому найбільш довершеному варіанті. Ну, а потім, коли ми йшли поступово до цього розуміння. А коли ми от подивимося і наймося оцієї ідеї, то ми будемо по-іншому зовсім дивитися на всі ці і на премії, і на нагороди, і на пост, на окремі постаті. Я вам гарантую, це, що ми будемо дивитися, що процес буде відбуватися дуже швидко. Дякую. Пане Сергій, як ви вважаєте, саме чому Сенцову видали цю премію? Адже ми знаємо, що не тільки він відсидів у російських в'язницях, і там була певна кількість інших людей, які теж, в принципі, ну, те ж саме і робили, що і він, теж якісь злочини, якісь кримінальні справи. Тобто, чому саме йому і як так сталося? По-перше, пану Сенцову видали цю премію не через те, що він просто був у російській в'язниці. Тобто, за таким принципом можна було кому завгодно надати цю премію, але, знову ж таки, чомусь виступала не там Надія Савченко чи ще хтось з інших українських в'язнів. Але греть з тим, яку вину довели цих людей і потім перевели у політику. Історія взагалі пана Сенцова – це не історія Сенцова, це історія української дипломатії. Бо тільки завдяки українській дипломатії ми взагалі можемо згадувати про таку фізичну особу, як Олег Сенцов, якого зараз підіймають на усі знамена та показують, який він великий український патріот. А насправді, ну, називати
людину-режисером, як професійним фаховим режисером, який зняв один фільм, досить сумнівної якості один фільм. Але чому пана Сенцова підняли на знамена? Бо серед тих людей, яких росіяни брали за сідниці і кидали за грати, тільки він один з небагатьох, хто хоч чимось відзначився, кого можна було б хоч якось ідеалізувати для суспільства та для західного світу. Ну, тобто хоча б один фільм зняв. Хоча б один фільм зняв, цілком вірно. І тому ця премія – це не премія для Сенцова, це премія для Українського міністерства закордонних справ та загалом для української дипломатії. І абсолютно не жодна заслуга цього пана Сенцова. Угу. Дякую. Пане Володимире, як ви вважаєте, чому не розглядалося питання, наприклад, надати якусь теж премію українським політв'язням, які теж з політичних мотивів знаходилися у в'язниці, але в українській в'язниці, чому це питання не стоїть на порядку денному європейському парламенту? Дуже багато людей потрапило за грати за часів Порошенка. Ми знаємо, що за часів Порошенка, величезна кількість, ну це дійсно велика кількість журналістів зупинилася за ґратами, і причому виключно за їхню політичну позицію. Ну от вона не співпадала з державною концепцією, яку пропонував Порошенко, і яку він абсолютно неконституційно свою позицію перетворив в державну ідеологію. Державна ідеологія у нас прямо заборонена статтею 5 Конституції України. Тобто у нас заборонена державна ідеологія, заборонена цензура. Порошенко створив таку ідеологію, там, верніше, створював її В'ятрович і його відомство, да? Порошенко як президент її освячував, через прилобіював, через укази президента вона запроваджувалася, через силові структури здійснювалася цензура, через Нацраду телебачення, радіомовлення, через Міністерство освіти, через Міністерство культури, Міністерство спорту, через СБУ, значить, ну, а Парубій проводив, який теж повністю підтримував цю ідею, значить, ту державотворчу концепцію побудови України як держави етнічного націоналістичного, так сказати, етнічного націоналізму, то він би запроваджував через державні акти, які приймав парламент. Тобто, а чому, значить, не запровадили в Україні подібну премію? Тому що Україна є таким зараз експериментальним полігоном запровадження от західної такої ліберальної моделі, який вона пропонується західною, яка ідея пропонується всьому світу. Колись Фукуяма написав таку книгу «Кінець історії», де сформулював цю ліберальну ідею. І, до речі, ця маленька книжечка вбила Європейський Союз. Це взагалі там потрясаюча історія, коли маленька книжка вбиває цілий півконтиненту. Да? Фактично, Європейський Союз зник. І зникла будь-яка перспектива його розвитку, як нормальною, так сказати, утворення. Ну, зараз він ще нікуди не зник. Він зараз не зник, але він знаходиться зараз в такому стані, коли вони запровадили ліберальну ідею, да, відкрили кордони для етнічної своєї міграції, запровадили там всі толерантні закони, і вони фактично підірвали свою основу для свого розвитку. Але це зовсім інше питання. Чому нашому не дали? Тому що Україна є експериментальний полігон. І от тут все, що відбувається, вона не є суверенна, не є незалежна. І тому, значить, те, що тут робиться, воно робиться з мовчазною або навіть не мовчазною, дуже активною підтримкою наших західних партнерів, так званих. Да? І, звичайно, як же можуть західні партнери казати, що ті, які виконують їхні прямі вказівки, роблять щось неправильно. Да? І підтримувати тих людей, які виступають проти цієї, кажуть, абсолютно вільно виходять і мужньо відстоюють свою позицію, за що отримують там терміни, або великі терміни ув'язнення, або просто от їх там без суда і слідства кілька років тримають і на цьому кінець. І ніхто, всі мовчать. Всі мовчать. Я не чув жодної реакції з боку західних партнерів про ті політичні репресії, які здійснюються щодо навіть журналістів. Да, я вже не кажу просто там інших якихось людей, а щодо журналістки. От у нас тільки за цей рік, вже я бачив статистику, близько сотні нападів на журналістів. Да? Ну, ми ж
знаємо, скільки журналістів постраждало, причому їх потім в кінці кінців то в зв'язниць випускали, але ж вони люди сиділи не руками. Не всіх. Ще є журналісти. Є ще журналісти, але знову ж таки, їм оце от використовується стаття 111, як вона повністю використовується, як 58 стаття при сталінських часів. Під нею взагалі, хоч вона абсолютно чітко виписана, що таке державна зрада, то під державну зраду зараз взагалі от все, кого завгодно там можна підвести. Причому абсолютно ніякого до законності це не має жодного стосунку. Дякую. Дякую, пане Сергію. Як ви вважаєте, тобто така от ситуація з премією Сенцова – це намагання певних кол політичних в самому Європейському Союзі нагадати, що в Росії це ворог, що Путін тут це немає жодного стосунку не до можна з ними домовлятися. Тож ми навіть чуємо від Сенцова цифру, наприклад, 13 тисяч. Але ми знаємо, що половина цієї цифри це жертви, які загинули із протилежного боку конфлікту, тобто з непідконтрольних територій. І це все якимось чином звалюється докупи і. Він озвучується, винен в цьому конкретно Путін і більш ніхто. Я не є прихильником, щоб казати ось в усіх бідах України винен той там цар, пройди світ, бандит, терорист або великий володар. То я все ж таки намагаюся дивитись на світ не як коняка у шорах, а трошки як людина, і яка гадає, що вона може трошки мислити. Ну так, я хочу на це сподіватися. Так от, історія з Сенцовим – це не історія Європейського Союзу. Це, знову ж таки, це історія перемоги української дипломатії. І зараз Україні, українській дипломатії, необхідно його виводити на світову сцену, на світову арену і презентувати як таку собі мавпочку для фотографування, що ми перемогли ось тут, тут і тут. І саме тому, друзі, ви ж не забувайте нас підтримувати. А те, з приводу, що ви сказали, що велика кількість полонених, там, політичних жертв, жертв політичних режимів перебуває і в Україні. Ну так, друзі, сьогодні пані Олена Лукаш, такий досить злий, як звикли ми там зображати пані Олену, міністр юстиції, але дідько фаховий же, міністр юстиції. Так от вона сьогодні в ефірі одного з телеканалів сказала так, друзі, відкрийте матеріали карних справ часів Євромайдану, і ви побачите, що більша кількість вогнепальних поранень є у бійців Беркуту, аніж у представників Європейського Майдану. Тобто тут аналогічна історія. Якщо ми говоримо про чисельність там жертв або жертв політичних переслідувань, звичайно, ми об'єднуємо всіх докупи для того, щоб показати більшу цифру. І це абсолютно нормально. Дякую. І йдемо далі. Державне бюро розслідувань просить парламент позбавити недоторканності народну депутатку від Європейської солідарності Софію Федину. Відповідне подання в ДБР направило до Генпрокуратури. Аналогічну підозру в погрозі вбивства президента України Володимира Зеленського готують волонтерці Марусі Звіробій. Нагадую, обидві жінки ввели онлайн-трансляцію після візиту глави держави у Золоте Луганської області. У відео обговорювали можливі варіанти смерті президента. 28 жовтня відкрито кримінальну справу за поданням кількох нардепів. На своїй сторінці у Фейсбук Софія Федина сьогодні написала, цитую, «Вітаю, від сьогодні можемо говорити про режим Зеленського. Тиск на силові органи, законно, кнопкодавство, похвально захист держави і, власна думка, злочин». Кінець цитати. А нашим глядачам також нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Пане Володимиру, як можна ставитись до цієї ситуації? Це з вашої точки зору, це добра новина, що все ж таки є реакція влади на такий кричущий випадок щодо погроз вбивства президенту. І як зрозуміти пост Федини про якісь там переслідування? Тобто, що це? Ну, це просто смішно. Ви знаєте, це взагалі питання психології. Чому психології? Тому що за 5 років панування Порошенка з його режимом, який ми вже описали, як він, то він проголосив про нечувану свободу слова в Україні.
Це дійсно була... А потім вигнав Шустера. Ні, я зараз просто додому. Дійсно, це була нечувана свобода слова для тих, хто підтримував, його підтримував, да, в ідеологічному плані. От якщо ви підтримували цю ідею, яка б стала державотворчою, заставлена як державна ідеологія, то вас, повне, вам знімалися всі застереження. Можна було зробити що завгодно. Тобто розпалювати міжнаціональну ворожнечу? Абсолютно, жодно. Можна було вбивати людей, вони як Стерненка, значить, отам, ну, там, значить, у нас є безліч прикладів, коли люди, які сповідували саме цю ідеологію, здійснювали величезну кількість просто звичайних карних злочинів. Ну, просто таких от ніякі політики. Але це все сходило з рук. Це все сходило. І якщо 5 років безкарності, оце про чому я про психологію кажу, да? Коли 5 років безкарності, люди, які жили в цій системі, вони звикають до цієї ситуації, і вони по інерції, вони не розуміють, що психологічно не розуміють, ну, може, інтелектуальна людина і розуміє, що там щось помінялось, да? Але от він звик до цього, і по інерції вони роблять те, що вони робили раніше. Ну, а чому б не піти на телеекран? І з телеекрану абсолютно чітко погрожувати громадянину, неважливо це, президент, чи просто воно обтяжує, так сказати, вину, а будь-якому громадянину детально обговорювати, як вони його вб'ють, значить, і так далі, разом іще не в групі, вони за попередньою змовою осіб, і так далі. Тобто це є просто звичайний, так сказати, карний злочин. І звичайно, що правоохоронна система, вона ж тепер інша, да? Вона ж тепер ідея інша. Да? Люди ті ж самі, але... А неважливо, да? У нас люди можуть бути ті ж самі, і взагалі можна було нікого не міняти. Да? Тільки поміняв вектор, всі зразу побігли туди, в інший бік. Значить, і вони, значить, ця от система, значить, вона тепер прозреагувала, вона ж тепер інша державотворча ідея, да? У нас тепер ліберальна, ми побудуємо лібертаріальну, в найбільшу довершеному вигляді ліберальну демократію західного типу. Значить, коли сам за себе, а там мало ли хто випадає, славне дороги забор. Це нікого не цікавить. Це зовсім інша ідея. Система помінялася, вона по-іншому тепер працює. Значить, і, звичайно, ті, що думали, що це нічого страшного, це виявилося, що воно відповідає статтям дуже важким карного кодексу. Да, свою систему зреагувала так, як вона повинна була реагувати. Не може зрозуміти, чому вони так ніяк не можуть зрозуміти. Тому що, знаєте, от, і в залежності від ситуації, от вона міняється. Я просто одну це розкажу, якщо півхвилини є, дуже воно характерно. Да, тому мені дід розказував, що в часі революції 17-го року він там попав у в'язницю Кисий Капонір там за політичних переконань. Там сиділи мужики з Борщаговки, яких звинувачили в звірському у звірствах по відношенню до там білих офіцерів. Так вони дуже обурювались. Каже, ніяких звірств не було. Про що кажете? Ми просто їх розброїли, роздягли, пустили по полі, розстріляли з автобусів, з кулемету. Звірств ніяких не було. Розумієте, ситуація, вона диктує розуміння реальності. От Федина теж не розуміє. В чому тут проблема? Ну, сказали, що ми... Дякую. Як ви можете прокоментувати цей інцидент? Дивіться, тут просто пані Федина трошки забула, що в нас є президент. Мене точно не можна вважати там великим прихильником Володимира Зеленського, хоча у другому турі я дійсно за нього голосував, але зрештою я пересвідчився в тому, що філософія державної політики зберіглась та, яка була раніше. Так от, друзі, в нас є президент. Подобається він нам, не подобається, але це президент, якого обрала країна. І погрожувати вбивством президента України, це означає наражати себе на... Скільки там? 8 років, наскільки я пам'ятаю, чи від 8 до 15? Ну, це серйозно. Від 8 до 15 спокійного читання книжок на досить незручних елементах там інтер'єру. Але це дозволить людям отримати трошки більше знань і трошки краще вивчити карний кодекс. І я вважаю, що пані Федина має бути таким показовим елементом, такою собі показною жертвою. Щоб ми показали, що в державі є право, в державі є закон. І, відповідно, якщо в державі є закон, єдиний інструмент, яким забезпечити закон, це примус і покарання за порушення цього закону. Тобто пані Федина разом зі своєю цією набуханою подорожкою мають відповідати за всією суворістю закону, і всі телеканали, всі люди мають побачити, що таке погрожувати українському президенту, незважаючи на його прізвище. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі.
Так, вітаю вас в ефірі. Слухаємо вас. Телефонний... Так, не мовчіть. Мабуть, телефонний дзвінок все ж таки зірвався. Пане Володимиру, я пам'ятаю аналогічний інцидент часів Порошенка. Якщо я так от не помиляюсь, хлопець порвав портрет президента. Йому дали, був публічний процес, теж був якийсь там активіст, як Зробі, там таке інше. Йому дали 3,5 роки. Тобто, ну, якщо я не помиляюсь, там 3 з чимось, 3,5, десь такий термін був. І він пішов до в'язниці, відсидів цей срок. Коли був суд, він був в СІЗО весь цей час. Mm-hmm. Тобто тоді якось навіть резонансу такого не було. Тобто, ну, все було логічно. Там президент, він там портрет його сплюндрував, потрапив до в'язниці. Це навіть не погроза вбивством, тобто, ну, за рангом це нижче. І саме тому Володимир Зеленський під час інавгураційної промови сказав: чиновники, не вішайте в собі в кабінетах мої портрети. Мабуть, так, все ж таки. Ну, так, з точки зору як права, ніякого порівняння нема від того, що там хтось здійснив символічну річ, да, от порвав портрет, там на нього можна, може, плюнути, там, або там потовти його там ногами і так далі. Це є абсолютно символічна річ, яка не має жодного стосунку до безпеки громадянина, да, який там зображений. Це є там символічна річ, в різних країнах є то різні закони. У нас, до речі, це не карається. Да, тобто, там штучно підвели під... Ну, все ж таки, 3,5 роки... Ну, так, ну, так, у нас же багато є прикладів, коли люди взагалі там невідомо по яким причинам відсиділи, а потім навіть без суда їх випустили, сказали, навіть пробачте не сказали. Так, а просто змінилася ситуація. І є різниця між символічним дієм і абсолютно прямою дією, коли свідома людина з вищою освітою, яка там має життєвий досвід, значить, в публічному просторі, значить, здійснює просто пряму погрозу, причому це серіально, воно, тому що вона з однодумцями це робить. Це абсолютно різні речі. А з приводу того, що Порошенко розправлявся зі своїми політичними противниками, так це ніхто, ви знаєте, я порівнював кількість політичних репресій, яка здійснювалася в Радянському Союзі, да, от кажуть, що Радянський Союз, це, ну, дійсно, при Сталіні ми ж не беремо, да, той період сталінський, да, от беремо період брежнівський. Так от всіх політичних в'язнів, які сиділи за переконання, да, щоб створити треба незалежну українську державу, які потрапили за грати, ми їх всіх побачили, за винятком кількох осіб, які загинули. Да. Тобто ми їх бачили всі в парламенті, вони створили Народну Раду під головуванням академіка Юхновського. От їх було це, це не тільки ж в Україні було, це ж було і в інших національних республіках. Ні, ну ми про Україну. Аналогічні історії, тобто це ж не тільки історія репресій українських. Ні, ну ми порівнюємо кількість українців, які були репресовані за політичні переконаннями, за весь 30-річне правління Брежнєва, да, і за приправління п'ятирічне Петра Порошенка. Так, ну, це, так. То це не порівняно. Да? Це якщо це там за 30 років 128 було осіб, значить, ну, трошки тисячі. Більше, то ну, 150 візьмемо. Да? А тут тисячами вимірюється. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. У мене таке питання. Як відноситись до записів труби телефонних розмов про Порошенка, де він зобов'язується переслідувати Порошенка? Відповідь. Дякую, зрозуміло питання. Пане Сергію, як ви відповісти на питання нашого телеглядача? Чи треба прослуховувати, що дозволили прослуховувати Порошенка? Як ви відноситеся до розмови пана Труби, голови ДБР, щодо пана Порошенка, якому дзвонив, я так розумію, Андрій Богдан. І вони обговорювали процес притягнення до відповідальності пана Порошенка. О, слухайте, це питання слідства. Якщо це буде підтверджено матеріалами слідства, про це можна буде говорити. Сьогодні це ще на рівні чуток. Тому коментувати це, я гадаю, трохи зарано. А як ви вважаєте, все ж таки має право, чи,
можливість чи необхідність голова Офісу Президента дзвонити до голови слідчого органу і цікавитися тими чи іншими кримінальними справами. Є в нього така функція в рамках закону? Незважаючи на законний функціонал керівника Офісу Президента, та й самого Президента, в нас, у нашій перехідній, транзитній так званій демократії, є такий консервативний стереотип, що Президент відповідає за все. За тарифи в нас відповідає Президент, за життя людей відповідає Президент, за те, щоб були вимиті вулиці, відповідає Президент. Все Президент. І тому абсолютно логічно, що керівник Офісу Президента цікавиться долею досить таких резонансних карних справ, які матимуть суттєвий вплив на рейтинг особисто Президента України. Дякую. А як ви можете це прокоментувати коротко? Ну, знаєте, у нас як такової правової держави не було ніколи. Ну, взагалі ніколи. В історії України не було правової держави. У нас були, от воно, правова держава була перемішана зі звичайовим правом, так званим. Да? Тобто воно відповідало там насчет традиціям, просто от як от влада побудована, як вона традиція цієї влади складалась, так воно і регулювалося. От зараз дійсно у нас, і нікуди воно не ділося, з самого початку це було, у нас є така глибинна держава, яка працює по своїм механізмам. Є така держава, як фасадна, да, от вона на вітрині стоїть. От та, що на вітрині, вона там обмежується там якимись правовими законами, там правовими повноваженнями. До речі, якщо проаналізувати повноваження Президента, то дійсно у нас що Зеленський взагалі повинен бути там мовчати, де на цьому кінець. Да, от висловлюватися тільки з двох питань. Да, з міжнародної політики і бо там з військових конфліктів. А більше ні про що. От просто він повинен мовчати. Дякую. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Я що хотів сказати насчет дівчат. Тут не так, на мій взгляд, не юридична, а медицинська проблема. Я в мене вопрос такого плану. От на всі наші предки, цель була в несовершенному мірі построїти чоловічне общество. І а ось сейчас как-то поменялась подмена, это произошло заметно. Но сейчас мы цивилизованный свет строим. А что за цивилизованный свет? Это свет прогресса без духовности. Это уже, извините, цивилизованный свет паразитированный. Ну а сформулируйте свое питание более детально. Ну, я ж говорю, це чоловічество росло, щоб построїти чоловічий мир, общество, чоловічське общество. Дякую, питання зрозуміло. Пане Сергію, як ви вважаєте, чому у нас такі не з людської точки зору побудовані відносини між державою та людиною, між людиною та людиною. Можливо, це стосується з капіталістичної моделі, яка в нас впроваджується, та ліберальної економіки, яка, ну, просто працює по іншим законам. Як це зрозуміти? Ну, телезрителі дзвонив, говорив, задавав вопрос по-русски, я поэтому позволю себе по-русски ему и отвечать. У нас никогда не стояла цель построить там единое какое-то большое общество для всего мира. Цели государства и государственной власти в каждой отдельной стране – это сохранение и сбережение тех руководителей у этой власти. Это единственная цель, которую преследует руководство страны. И как побочный эффект может быть либо разруха в этом государстве, либо, наоборот, развитие этого государства. И все зависит от того, руководитель этой страны играет на пианино, или у него действительно там определенные остальные части тела присутствуют, и он в состоянии отстаивать интересы собственного государства для того, чтобы и он был богатым, и жители были богатыми. И очень важно, чтобы, не дай бог, никакой замечательный революционер или великий громадский активист не подумал, что надо эту власть менять. Поэтому государственники, а
они нацелены на то, чтобы люди развивались, жили богаче и были более обеспеченными. Поэтому они защищают государственные интересы, что в результате приводит к расцвету этого общества. И только после того, как в этом государстве обеспечивают там, первичные потребности, безопасность, еда, одежда, тогда уже люди начинают задумываться о культуре, о духовности, о морали и обо всяких других вещах, о которых абсолютно нет времени думать, когда ты голоден, босс, и чувствуешь, что завтра тебя твой же сосед может просто грохнуть. Простите меня за такое выражение. Дякую, пане Володимире. Як ви можете прокоментувати питання нашого товариша? Ну, я хотів спочатку ще колезі трошки заперечити, що от піраміда... Ой, я це люблю. Да-да, от я вам хочу заперечити все-таки, що піраміда Маслоу, він проводить так звану піраміду Маслоу, спочатку треба бути там не голодним. Там, ну, бо... Секунду, да, я не казав про піраміду Маслоу, бо да. Піраміда Маслоу, вона як її особливість полягає у тому, що абсолютно неважливо, які елементи ви поставите першими, другими або третіми. І саме пан Маслоу проводив цей експеримент і доводив це на базі цієї своєї теорії. От, я хотів сказати, що от Мучій Левицький, у нас видатний український письменник, написав у твір, де поставив питання, хіба ревуть воли, як ясла повні. Це про піраміду Маслоу. Так от він казав, що не ревуть. Да, він був прихильником саме цієї теорії. А от практика показує, що ревуть ще й більше. Да? То чим більше в людей є грошей, чим більше у них є там багато якихось матеріальних здобутків. Якщо вони не ситі, вони ще духовніше, у них все падає, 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 вони повинні починають знищувати інших подібних до себе ще з більшою інтенсивністю, чим які є голодні. Так що тут прямої залежності нема. А з приводу, значить, я закінчу. Значить, ну, це філософський спір. Ні, набагато, це конкретно приклади конкретних країн. Наприклад, Німеччина, Австрія – це соціальні країни, соціальні держави, які захищають свого громадянина. Але на чолі яких стоять державники, які борються за свої державні інтереси і за інтереси кожного звичайного німця, австрійця, поляка того самого. Хоча вони більш такі квазіліберальні, хоча знову ж таки в основі Республіки Польщі стоїть інтереси звичайного малого того самого поляка. І вони відстоюють свої інтереси, своєї держави. Вони створили західний світ ідеальний для себе на базі, чому? Коли вони піднялися, коли створили колоніальні імперії. Да? Звичайно. І пограбували мільйони, довели до... Для того, щоб створити невеличкі відносно купці людей, якісь там райське життя за рахунок пограбування іншого. Да? І оце можна називати, що це така ідеальна модель. Так я дуже сумніваюсь. А з приводу того, що в Україні не будується цивілізоване суспільство, так у нас цивілізоване суспільство існує тільки в одному документі. Цей документ називається Конституція України. Там українська мрія сформулювана в першій пункті. Україна суверенна, незалежна, демократична, права, соціальна держава. А по практиці, починаючи з перших, починаючи ще з до перебудовчі часи, значить, ми будуємо одночасно дві закладені ідеї. Перша – це ми розвиваємо Україну як етнонаціоналістичну державу, да, яку Порошенко довів до досконалості, да, і дискредитував всю ідею значною мірою. А зараз те ж саме робить з ідеєю ліберальної економіки, коли, значить, кожен сам за себе, це робить Зеленський, він доводить, фактично, що таке ліберальна концепція? Це правова держава, реально права всього, для всіх однакові умови, і хто виживе, той і виживе, значить, держава не втручається. От, ну, чесно, дуже, дуже чесно, до речі, система. Берете один такий от ринг, туди вовк і ягня, абсолютно чесні умови, хто купував перший з'їсть. Оце є модель ліберальної системи. Да? Ми не втручаємося, ми дивимося, хто потім вітаємо переможця. Оце є ліберальна система. Так от ніколи у нас не було, щоб хтось поставили питання багато. От піднімали на ліві ідеї, піднімали, це сказати, на знамена дуже багато політичних партій, але їх дуже вдало дискредитували і взагалі зараз зняли з порядку денного. І зараз залишились дві ідеї борються. І от одна дискредитована значною мірою, вона вже буде, вона зараз йде на маргінес все-таки, вона буде підніматися тільки в осередках і регіонально, вона там більше буде сприяти федералізації України, ніж там перетворення в якусь моноліт. А зараз вона буде доведена до крайності дискредитована ліберальна ідея. От після цього вже от починаються дуже цікаві процеси, які ми як
політологи, як політичні діячі, повинні бути готові, тому що в нас почекає дуже цікава трансформація суспільства. Дякую і за мить до інших тем. Очищення в партії «Слуга народу» продовжується. Народного депутата Романа Іванісова виключили зі складу партії «Слуга народу» та фракції політсили у Верховній Раді. Нещодавно стало відомо про його судимість за групове зґвалтування. Інформацію про виключення депутата підтвердив президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні до українців. Він не називав прізвища, але очевидно, що йшлося про Іванісова. Третього депутата по кількості, я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорники, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. Будемо виключати. Нагадую, першими двома виключеними парламентарями стали Антон Поляков та Анна Скороход. Остання вже заявила, що планує створити в парламенті нову депутатську групу разом з колегами, які збираються покинути «Слугу народу». За словами Скороход, вже є щонайменше 11 таких нардепів. Пане Сергію, як можна ставитися до таких заяв і дійсно, з вашої точки зору, намітився все ж таки розкол у партії «Слуга народу»? До заяв пані Скороход чи до заяв президента України? Ну, я думаю, очевидно, що він говорив про пана Іванісова, і тут я не знаю, як... З суто формальної точки зору, Іванісов зараз визнаний неосудним, несудимим, оскільки його судимість погашена, відповідно, до закону і скасована. Тобто, коли він подавав документи до Центральної виборчої комісії і вказував, що він несудимий, він жодного разу не збрехав. Але чому Служба безпеки «Слуги народу» не перевірила усі матеріали, які могли стосуватись цієї персони, до дня виборів? Очищувати партію необхідно до дня виборів. Все провели до парламенту? Ну, вибачайте, друзі, тепер у вас такий депутат. А зараз, навпаки, президент України робить послугу пану Іванісову, який може позиватися, якщо, не дай Боже, в нього відберуть мандат. Така історія також можлива цілком. А яким чином? Відберуть мандат? Так. Якщо він сам не захоче вийти зі складу народних депутатів? Це може бути навіть банальний психологічний тиск. Угу. То він же, наскільки мені не зраджує пам'ять, все ж таки є мажоритарним кандидатом. Наскільки я пам'ятаю. Якщо був би він списочником, там була б взагалі проста процедура. Його вихід з фракції і, відповідно, складання мандату. Але це вже інша історія. Таким чином, пан Іванісов може позиватись до суду і, зрештою, дійти до Європейського суду з прав людини і ще виграти позов проти України. І вже ми з вами, як платники податків, будемо сплачувати пану Іванісову за те, що його український президент щонайменше образив і забрав у нього можливість представляти інтереси його виборців. Можливо, пан Зеленський розумів, що це може трапитися, і тому не назвав фамілію. Дивіться, тут історія не у тому, назвав він прізвище чи не назвав. Тут історія взагалі у проблемі відбору людей. Все ж таки політична сила має проводити своїх кандидатів через велику кількість фільтрів. І до парламенту мають доходити люди, які вже мають досвід в органах місцевого самоврядування, які певним чином досягли там якихось значних досягнень у своїй професійній ниві, а вже потім йти на рівень національної політики. Ну, вибачте, якщо людина не мала стосунку до політики, він не може йти до парламенту, він не буде ефективним. І соціологічні дослідження сьогодні вже доводять, що ті люди, які раніше вважали, що нові обличчя в парламенті – це добре, хоча аналітики казали, що нові обличчя в парламенті – це зло, це тотальне зло. І люди без досвіду не можуть йти до Верховної Ради. Ну, якщо вони не мають певної там політичної або юридичної освіти, хоча це не головне.
Взагалі народний депутат може і не мати жодної там вищої освіти. Закон не забороняє, як то кажуть. Але вже зараз люди кажуть, що нові обличчя без досвіду у парламенті – це більше небезпека, аніж перемога, оскільки невідомо, чого від них можна очікувати. Тобто це проблема, в першу чергу, Служби безпеки самої партії «Слуга народу», і це конкретно винятково питання партії. Винятково питання партії. З точки зору закону, цей чоловік нічого не порушив. А за що ж його тоді виключили? Через репутаційну кризу для партії і для президента, який, відповідно, асоціюється з цією політичною силою. Угу. Тобто, все ж таки, він повинен бути, був сказати, що в мене була отака історія. Так він же і сказав. Він же і сказав про те, що в нього була історія, що він дійсно, його дійсно було засуджено. І, можливо, цілком справедливо його було засуджено. Але, знову ж таки, судимість погашена. З формальної юридичної точки зору він не збрехав, якщо казав, що в нього немає судимості. Але з моральної точки зору люди, які мають судимість, не можуть йти у політику. Бо політика – це така собі суперморальна сфера діяльності. Дякую, пане Володимире. Як ви вважаєте, ну, там, як можна розцінювати про те, що політика – це суперморальна сфера діяльності, народу, це такий так. Чорний гумор. Ні, насправді нічого у світі чистішого від політики не існує. Да, особливо в українській. Будь-який. Так от, тут два питання. Ну, перше питання, що... Чому так на цього Іванісова? Є міжнародний досвід, є міжнародна практика, і вона, до речі, співпадає з моїм переконанням, що людина, яка йде в політику, вона повинна себе свідомо ставити зовсім в іншу позицію, ніж простий громадянин. Просто громадянин, чому що ми можемо з вами робити? Ми можемо зробити абсолютно все, що нам заманеться, і тільки якщо ми не порушуємо закон. Ті люди, які йдуть в політику або є державними службовцями, до речі, це і написано в законі про державну службу, що вони можуть робити тільки те, що прямо передбачене законом. Чому? Бо вони, якщо починають робити що завгодно, хоча воно законом не заборонено, вони все рівно попадають в корупційну або якусь іншу статтю, вони їх можна звільнити абсолютно законно. І це правильно. І те, що робить «Слуга народу», робить абсолютно правильно, тому що вони підтримують репутацію своєї політичної сили, навіть, можливо, там, порушуючи якісь там європейські закони, які через 10 років там винесе якийсь вердикт, але це вже ніхто не побачить, да, з того питання. А вони абсолютно правильно роблять. І, до речі, друге питання. Вони абсолютно правильно зробили з точки зору технології, політтехнології, я вам як політтехнолог це кажу, що вони понабрали багато людей з народу, да, які абсолютно невідомо звідки, да, просто вони не перев'язані цими корупційними зв'язками. Чому це ніколи не робили всі інші партії? Тому що вони ж рухалися всі, як ці от мафіозні клани. Ну, як ви можете прокоментувати? Ні, давайте пригадаємо Верховну Раду 8-го скликання. У Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» абсолютно нові люди. Іван Крулько, Вадим Івченко, Альона Шкрум, Олексій Рябчин, ну, вибачте, вже 4 – це ті, яких я згадав протягом там 3 секунд. Тобто ця політична сила, вона якраз і приводила нових людей до політики. І, вибачте, наприклад, Іван Крулько сьогодні заступник голови партії. І один з тих партійних лідерів, який дійсно може розвивати «Батьківщину» і надалі, і робити її більш популярною політичною силою. Ми ж кажемо про людей, яких можна виключити, да? Тобто яким можна пожертвувати. Чому інші політичні сили не мають резерву для жертви? Да? Тому що нема ким жертвувати, всі перев'язані. Тут і вон ти, там, це розумієте, це в такому мафіозний клан іде, да? Одного зачепиш, там буде велика проблема. А тут понабрали з вулиці людей. Як тільки в них якась проблема репутаційного плану, миттєво жертвують. Прекрасно. Рейтинг падає, значить, загальний, але не так швидко. І так, чим більше вони будуть жертвувати різних фігур, це ж взагалі ідеальна технологія. Да? Коли вона ще, вона, мабуть, вже кілька тисяч років тому назад була придумати, що цар гарний, а бояри погані. Да? І бояр треба карати. І коли чим більше боярів карають, тим більше народу подобається цар. І оце зараз використовується дуже успішно.
Я думаю, що і далі так буде. І, до речі, це правильно. Це співпадає от, взагалі, з європейськими, взагалі, з моральними нормами. І хто, якщо якось оточення себе дискредитує, треба дуже публічно, дуже різко від цього відмежуватися. Сказали, ми це засуджуємо. Таким чином зберігати своє реноме. Пане Сергію, погоджуєтеся чи ви з тезою, що чиновники, депутати, вони ходять по такому тонкому лезу між двома статтями Кримінального кодексу. Злочинна недбалість і використання службового становища в своїх корисних цілях. Це тільки те, що стосується їх професійної фахової діяльності. Але люди, які йдуть у публічну сферу, люди, які йдуть у політику, люди, які йдуть на державну службу, вони мають розуміти, що їх можуть записувати, фільмувати, фотографувати навіть тоді, коли, вибачте, вони знаходяться у туалеті. І вони, відповідно, мають себе поводити. І жодного разу не допустити будь-яких там інформаційних криз стосовно своєї любої персони. Якщо людина не готова накласти на себе ці обмеження, тоді нехай іде працює слюсарем. Важлива професія, важливий фах. Нехай іде працює залізничником, будівельником. Нехай відкриває СТО чи автомийку. Це вже вибір особисто людини. Але якщо ти йдеш у політику, будь ласкавий пам'ятати про те, що тебе будуть вивчати під мікроскопом. І усе багно, яке з тебе можна витягнути, його з тебе витягнуть. Якщо не готовий до цього, не йди в політику. Дай шлях іншим. Дякую і йдемо далі до інших тем. Державне бюро розслідування отримало доступ до паспортів 5-го президента України Петра Порошенка. Таке рішення виніс Печерський районний суд. Службовий і дипломатичний документ очільника Європейської солідарності зараз зберігається у Міністерстві закордонних справ. Нагадую, раніше суд надав дозвіл ДБР на доступ до інформації про суми заробітної плати, доходи, сплачені Порошенком, страхові внески за 5 років. Відповідні дії ДБР проводить у рамках справи щодо відпочинку 5-го президента на Мальдівах. Голова Європейської народної партії Дональд Туск висловив стурбованість щодо кримінальних проваджень стосовно Петра Порошенка. Пане Володимире, як ви можете прокоментувати такі схвилювання і глибоку стурбованість пана Туска щодо дій, щодо кримінальних справ відносно Порошенка? Ну, по-перше, тут Туска були особисті гарні стосунки з Порошенком, тому що в них співпадають певні політичні погляди. Але, я вибачаюсь, пан Туск, це тут не, він не просто фізична особа, він чиновник високого рангу. І це вже, Він фактично просто лідер Європейської народної партії. Давайте не переобтяжувати пана. Все ж таки він повинен якось сказати, що це моя особиста думка, а не європейські лідери, вони дозволяють собі там розслабитися і висловлювати свої особисті думки, трошки випивати лишнє, там достатньо, ми знаємо ці приклади. І так що там не можна казати, що там європейські лідери, це просто такі роботи, які там виконують там всі вказівки, які. А з приводу того, що, можливо, він і частково висловлює думку там Європейської народної партії, так все-таки, знаєте, коли партія підтримувала якогось політичного лідера, а потім вона ж має навіть по інерції якому чину от мінімально, так сказати, зберігати своє власне лице і казати, що не треба. Можна, звичайно, але так без перебільшень і без, як кажуть, без лишніх, так сказати, звірств. Так, а з приводу того, що от хотів сказати дуже до цієї теми одну ситуацію, що у нас справа в тім, що ніхто, це я можу фахово сказати, ніхто не вчить політиків існувати і діяти в умовах від повністю відсутності приватності. Ну, зараз реально повна відсутність приватності. Не можна, людина не може сховатися ніде. Зараз можна людину записати, сфотографувати, зафільмувати, відео зробити, ще й монтажем і так далі. Це зовсім нова ситуація. І в цій ситуації треба людей вчити, як поводитися.
Да, тому що вони, коли розслабляються, вони попадають в дуже серйозні неприємності. І от такі от центри, от ми їх просто започаткували, такі от центри такого навчання, просто мають певний досвід. Я в Раді національної безпеки працював і проходив навчання у дуже серйозних людей, які ще радянську школу мають спецслужб. Да, там, до речі, цього вчили, коли людина засилається нелегально працювати за кордон, так от і оці технології всі є. Зараз вони всі втрачені. І зараз це треба просто, бо цим політикам треба просто навчити, як працювати в умовах повної відкритості. Але це можна робити, але просто це ніхто не знає, попадає в такі скандали. Дякую, пане Сергію. Як ви вважаєте, мав право Дональд Туск, європейський політик, відмазувати, по суті, свого друга від кримінальної статті? По-перше, Дональд Туск не відмазує Петра Порошенка. Ну, і це велика маніпуляція. Такі заяви щодо конкретної кримінальної справи. Хто такий Дональд Туск? Європейський чиновник. Це лідер європейського об'єднання політичного, яке називається Європейська народна партія. Хто такий Петро Порошенко? Це лідер політичної партії Європейська солідарність, яка має статус спостерігача у Європейській народній партії, яка досі не отримала членство в Європейській народній партії, хоча, наприклад, Самопоміч має такий самий статус, як Європейська солідарність. А, наприклад, Батьківщина є членом Європейської народної партії. До речі, дуже цікаве питання. Так. І тут питання не у товариських стосунках між Туском і Порошенком. Просто Туск висловлює думку Європейської народної партії, він висловлює занепокоєння самим фактом, що лідера партії, яка є спостерігачем у його партії, переслідують за, можливо, політичними складовими. Зараз ті історії, які відбуваються довкола Петра Порошенка, вони поки що є достатньо політизованими. Але ті слідчі дії, які проводять сьогодні, вони можуть дозволити завтра відкрити справжні кримінальні справи, не політичні, які можуть привести за грати Петра Олексійовича. Ну, а все ж таки, якщо ми подивимось на це питання, тобто, я так розумію, Європейська солідарність входить, не входить. Є вона, статус певний спостерігач. Вона є спостерігач, і їх досі не прийняли до Європейської народної партії. А Батьківщина, вона входить? Батьківщина вже давно входить до цього об'єднання, до Європейської народної партії. А як можна так зрозуміти, коли українська партія, яка теоретично має відстоювати інтереси України. А це міжнародне України. Об'єднання. Так, міжнародне об'єднання. Але це політичне об'єднання, яке на меті в них інтереси Європейського Союзу. Це ж не об'єднання якісь... На меті Європейської народної партії це об'єднані інтереси об'єднаної Європи. А не просто інтереси Європейського Союзу чи окремих країн Європейського Союзу. Це, але це найбільш політична потужне, партія. Це найбільш потужне політичне об'єднання, яке також активно представлено на рівні Європейського парламенту, у тому числі. Тобто, якщо ми просто будемо моделювати ситуацію, якщо, наприклад, в Росії буде така політична партія, наприклад, «Єдина Росія», це буде політичне об'єднання. Партія, ми зараз просто гіпотетично моделюємо ситуацію. До цього об'єднання входить ще там партія з Казахстану, з Китаю, з Індії і таке інше. І у нормально, чи я можете сформулювати запитання до кінця. Якщо таким чином українська партія входить до цього політичного об'єднання, не вважаєте ви, що це все ж таки сприймалося б, ну, не двозначно. І таким чином, все ж таки, до цієї політичної партії були б запитання. Тому що, якщо ми подивимось на національні інтереси, які теоретично мають політичні партії реалізовувати, яким чином це можна зробити, якщо вони входять до складу якихось інших міжнародних політичних об'єднань. Якщо ми подивимось на Європейський Союз, це одне, але таких політичних об'єднань дуже багато. І чому, наприклад, в цьому випадку питань немає, це вже багаторічна практика, а якщо ми подивимось на якісь інші моменти, тобто ми будемо бачити в цьому конкретно національні інтереси, які буде переслідувати політична партія, ну, мабуть, навряд чи. У тому випадку, якщо ви будете бачити у такому політичному об'єднанні якусь зраду національних інтересів України, це буде тільки говорити про обмеженість світогляду, а не про якісь фактичні речі.
Є, наприклад, таке міжнародне об'єднання, як Соцінтерн, до якого входять лівоцентристські партії різних країн світу. Воно міжнародне, глобальне, до якого, до речі, свого часу не включили СДПУО, незважаючи на відповідну свою назву. Тобто є різні міжнародні об'єднання, і вони абсолютно не говорять про те, що участь в міжнародному об'єднанні є нехтуванням національними інтересами. Тим паче, що переважна більшість місцевих партій, національних партій, які входять до Європейської народної партії, мають досить такі центристські погляди, і їх очолюють переважно державники. І це одна з причин, чому Європейську солідарність не приймають до Європейської народної партії. Дякую. У нас одна хвилина до кінця ефіру. Дуже коротко, пане Володимире, як ви вважаєте, якщо б українська політична партія входила до об'єднання Єдиної Росії, це було б нормально чи ні? Взагалі, коли ви кудись входите в якісь об'єднання, туди можна входити, неважливо, держава, політична партія, одним єдиним чином, тільки поступивши з частиною свого суверенітету. Ніякого іншого механізму нема. Тобто ви повинні зробити якийсь компроміс, сказати, що ми приймаємо ці умови, ми б їх не приймали раніше, якби були самостійні, якщо ми походимо в більш об'єднання, ми приймаємо певні умови, які у вас там вже склалися. Тобто ми піддаємо частину свого суверенітету туди. На даний момент, в умовах зараз, якщо політична партія буде входити в якесь об'єднання, де буде домінувати Росія, вона, звичайно, буде наражатися на критику, причому дуже серйозно, можливо, навіть з політичними певними наслідками. Дякую. На жаль, час нашого ефіру вичерпано. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. We'll be right back.